камелеє. Підходимо, підходимо, точку зайняли. Розрумажі хризантеми. Добрий день. Добрий день. Мені потрібні гози. Що? Гози? У нас немає гоз. Але ж ви тільки що кричали, чи є гози. Я нічого не говорив за гози. У нас немає гоз. Тут є рози, ромашки, хризантеми, лілії. Є гози. Немає гоз. Нема. Гози. Є рози. Але ж ви кажете, що є гози. Я тобі зараз око виколю. Є рози, ромашки. Доки, доки. Давайте гамашки. Гамашки, гамашки, давай. Слухай, своїми гамашками давай в магазин нижньої білизни шуруй, давай. Знаєте що? Я зараз подзвоню. Подзвоню. Давай. Своїй дружині. Давай, давай, дзвони. Алло. Алло. Моя гадість. Немає гоз, немає. І гамашок нема. Так. Допитався? Допитався? Ми на лілі Алекія. Пу на тебе. Що ти здох? Що за те? Рози, ромашки, хризантеми, лілії. Підходимо. Роз, ромашки, хризантеми, лілії. Підходимо. Добрий день. А мені потрібні лози. Нема лоз. Є рози. Ну давайте лози. Нема лоз. Рози, ромашки. Давайте ромашки. Ти що, його брати чи що? Люди звідси. Ти звідси сказав. Другий мазин піду. Рози, ромашки, хризантеми, лілії. Рози, ромашки, хризантеми, лілії. Підходимо, не соромимось. Ой, мені потрібні туди дози. Немає, ну хоча б одну дозочку. Іди звідси, наркоман! Ти звідси! Ну чого битися через дози? Ти звідси! Ну так я тут. Алло! Алло! Серьо, здорово! Та! Серьо, алло! Та! Ти на складі? Цей! Закажи мені там лоз, гумашок, так. Лоз. Лоз побільше. Лоз побільше. Ні, які рози?